Конкурс «Позата мама» продовжується. Його організатори після закінчення першого сезону зрозуміли, вагітні рівнянки хочуть показувати свої кругленькі животики. Як і торік, на них чекає чимало заходів – від фотосесій до дефіле. Ініціаторка заходу, молода мама Оксана Прокопчук, каже, ідея з'явилась, коли вона була вагітною. Основне завдання конкурсу – популяризувати материнство. А щоб матусі не сумували протягом 9 місяців очікування, вирішили розважити їх боді-артом, візажем та джазом. Фінал проєкту, який буде відбуватися в джазовому стилі, це буде джазова така світська вечірка для вагітних і мам. У нас на подіум будуть виходити не лише вагітні рівнянки, а й минулорічні учасниці з своїми дітками, яким, власне кажучи, ще немає року. Як і торік, одна із основних частин проєкту – професійна фотозйомка. Вона торкнеться усіх учасниць – від тих, хто подасть заявки, і до тих, хто потрапить до десятки фіналісток. Фотографуватиме майбутніх мам Олександр Харват. Він зізнається, нинішній проєкт буде ще цікавішим та креативнішим. Фото кожної жінки роздрукують розміром у зріст людини. Готовий сценарій, готові варіанти ще поки немає. Є певні заготовки, певні думки, але це вже буде народжуватись від певної людини. Тобто для кожної людини, жінки, це буде свій сценарій, бо характер роботи, там уподобання, там колір волосся, там всі люди різні, а жінки тим паче. Коли саме та де буде виставка «Позатих мам», організатори ще не визначились. Проте кажуть, кастинг на конкурс уже стартував. Усі охочі жінки можуть надсилати свої анкети на електронну адресу проєкту. До 5 квітня триватиме інтерактивне голосування. 5 фіналісток оберуть онлайн, за ще 5 проголосує журі. Завершити другий проєкт організатори хочуть на День матері – 15 травня. Людмила Усік, Денис Коломис, інформаційна програма «День».